Вітаємо темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. У Хмельницькому презентували проєкт «Таємниці Хмельвіля». Його ініціаторка і головний герой коміксу сьогодні у нашій студії Леся Герасимчук, директорка агенції розвитку Хмельницького та супергерой, відомий під іменем Хмельмен. Вітаю вас. Вітаю. Пані Лесю, як взагалі прийшла така ідея? Ідея з'явилася доволі так несподівано, спонтанно, але водночас вона вже давно була в повітрі, тому що були вже якісь ідеї, думки, які ходили про те, що місто потрібно краще представляти, розкручувати. Ось саме серед українських міст, серед гостей міста, щоб якісь руйнувати певні стереотипи. І коли ми готували таку програму для участі в грантових заявках Українського культурного фонду, то в процесі підготовки виникла спочатку ідея написати абетку про місто, але після того, як дізналися факт дуже цікавий з історії міста від Сергія Ясюніна про те, що у місті Хмельницькому колись мешкав Лейбовіц, який є одним створцем. Мешкав тут. Так. І тоді це було якось так: о, бінго, це воно, типу, комікси, супергерої, у нас є Богдан Хмельницький, щось має бути таке. Так, буквально за 3 дні до подачі проекту ідея повністю еволюціонувала з книги абетки в ось такий чудовий проект, як «Таємниці Хмельвіля», який один примірничок якраз тримаю в руках. Це і комікс, і додаток. Так, він представлений у вигляді книги коміксу, двомовний, англійська і українська версія, а також є в додатках. А ось я дивився додаток, і там Хмельвіль, до прикладу, говорить: мені теж пам'ятники ставлять. Але ж у Хмельницькому поки немає пам'ятників саме Хмельвілю. Хмельмену. Ой, Хмельмен, так. Хмельмен, Хмельвіль – це, власна назва така, коли там Проскурів, Плоскирів, Хмельницький і Хмельвіль. Тобто, ми, як ми кажемо, зараз у нас настала ера Хмельвілю. Ось, і Хмельмен, можливо, ну, якось… Ну, так, насправді, сама назва Хмельвіль, вона має теж дещо історичне таке коріння. Тому що, коли вивчали якраз глибоку історію, коли думали, які саме факти потраплять до книги, то знайшли такий факт, що перша згадка про Проскурів, про його народження не скажеш, тому що тоді ж невідомо, чи народився, чи не народився Хмельницький. Але тоді вона називалася Вілла Плоскировіче. Тоді якраз оце поселення і було передано одному із власників цих земель. І от якраз вілла, потім Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, але саме слово вілла, воно так запало в голову. І тому якби вілла, Хмельвіль. І враховуючи, що саме в всесвіті коміксів воно насправді так прийнято, там Бетмен живе теж там в якомусь віллі. От, ми вирішили, що… Ну, ось. Ну, кажи. Насправді, спочатку був Хмельвіль, ідея, сама назви Хмельвіль, тому що все ж таки, якщо супергерой, мала бути від сина. Легенда народилася. І вже потім, і це вже потім, це саме яскравий приклад того, як от зірки, кажу, зійшлися, як все, не буває просто таких, знаєте, ну, це було несподівано для нас. Вже потім в процесі вивчення ми якраз знайшли це, чому вілла, пояснення. А воно десь було вже в космосі, і потім воно співпало. Тобто спочатку була ідея Хмельвіль, а потім ми дізналися вілла. Вілла, і воно просто ідеально влягло в концепт книги. Під цю легенду. А якщо повернемось до пам'ятників, все ж таки пам'ятників саме Хмельмену в місті ще немає. На сьогодні ні. Наскільки будуть? Ну, взагалі, наскільки мені відомо, на республіці, яка нещодавно завершилася, планувалося одну із скульптур, яку робили ці, називаємо так, мітці, да, які там вирізали з дерева, планували, що, можливо, хтось з них загориться ідеєю і дійсно на виріз близько з дерева Хмельмена. Але от я точно не знаю, чи там до кінця щось можливо, поки вони не готові, аж настільки важливо постать Хмельницького зобразити в скульптурі. Ну, принаймні, до митців можна звертатися. Ось він, я, хмельницький супергерой, готовий своє погруття позувати. Позувати, да, днями, ночами, щоб хмельничани побачили саме скульптуру
Хмельмена. Ось, я думаю, ви так можете сходити перевірити. А ми обов'язково перевіримо. Може, саме зараз якраз хтось на пляжі і робить таку фігуру, будете першими. Або навіть із піска. Ось поговоримо про те, як ви позували, про презентацію проєкту «Таємниці Хмельвіля». Презентація цього проєкту була нещодавно, і ми нагадаємо, як це виглядало фрагментом сюжету нашого колеги Андрія Гуменного. Дивимось. У книзі коміксів «Таємниці Хмельвіля» містяться 42 історії, пов'язані з Хмельницьким. Розповідає співавторка книги коміксів «Таємниці Хмельвіля» Ольга Саліпа. Доступно цікавою, легкою мовою розказати дітям, підліткам і туристам про якісь наші цікаві історичні місця, про події. Кожна історія – це вони не пов'язані ніяк між собою, один тільки їх всіх пов'язує головний герой. Всі вони відбуваються тут і зараз. Образ Хмельмена є сталим, ділиться Оля Саліпа. В нього є стійкий образ. Це було так само одним з таких стержневих моментів в написанні цієї книги. Ми десь в якийсь момент зібралися і прописали для себе із авторами, взагалі з авторами всього цього проєкту, прописали цей образ, який він є Хмельмен. Але все рівно свої корективи вніс і персонаж, який візуалізував цього Хмельмена. У мобільному додатку можна буде прослухати аудіокнигу коміксів «Таємниці Хмельвіля» і більш ознайомитися з історією міста, розповідає директорка агенції розвитку Хмельницького Леся Герасимчук. Є багато цікавих локацій. Це і Каланча, це і фігури Мазура, і Мюнхгаузен, і Стометрівка, і Курган, і різні театри. Але поки готувалися до презентації проєкту «Таємниця Хмельвіля», сім'я із Анапи відвідала Хмельницький і зняли влог, у якому розповідали своєму глядачу, що у Хмельницькому нічого подивитися. Відео набрало понад 50 тисяч переглядів та 839 дизлайків, а лайків, тобто уподобань, на 220 менше. Фрагмент цього запису далі на екрані. Рванули в Хмельницький. Так, тут буряк росте. Підходите? Ось так підходите. Буряк солодкий. Ось він парк такий. Він такий невеликий, маленький. Щось тут нічого такого доброго. Просто дерева закривають від сонця. Це пам'ятник. Це хто у нас, Алісо? Йди прочитай. Прочитай. Ленін, напевно. Шевченко. У Хмельницькому нема чого подивитися взагалі. Такого нічого. Там є Лебідь Плаза. Лебідь Плаза, вот там. А ось ми приїхали ще до одного парку. Тут начебто затишніше якось. Більш доглянуто, є навіть газон, який стрижуть. Бруківка, де? Газони, бруківка, де бруківка? Ні, ну дивись, біленьким пофарбовано все, гарно, перила, верба. Ось теж потяг. Мось, запитай, можливо ось так вздовж парку прокататися? 120 гривень. Очманіти. Ой, а чого? А це велосипедна доріжка. І що, ти готовий нас задавити? Їде на мене такий. Клоун. Це щось з чимось. Старовинні дитячі майданчики. Ту-ту! Мамо, ось там теж. Уявляєте, скільки років ось цьому? Це з війни, з Першої світової. Це просто нереально. Жах. Ось тут гвинтокрил. Він згорів чи заіржавів. Справжній. Давайте краще вилазити звідти. Цікаво дізнатися, цікавою була б реакція Хмельмена, якщо б на його очах хтось би із туристів говорив, що жах з культури Мазура. Ну, будемо так говорити. Була би дуже бурхлива реакція. Наприклад.
Ну, наприклад, зазвичай, коли дивишся подібні відгуки, перше, що хочеться, просто взяти за вухо, як малу дитину, підвести і тицяти носом. Найсмішніше в цьому ролику для мене особисто є те, що люди кажуть: «Боже, який жах, Боже, яка гедота, Боже, фука-кабєка». І водночас з цим це говориться з таким захватом, типу: «Вау, скульптури! А, да, ми ж робимо поганий блог. Вау! Ну, це погано. Вау, це теж погані скульптури». Але діти не злазять. Більше того, якщо хмельничани дивилися цей влог, я думаю, що багато хто дивився, бо така хейтова тема, можна помітити, що незважаючи на те, що вони навколо скульптур Мазура, які вони хаяли, які вони розказували, які вони погані, вони ходили практично половину влога. Тобто, настільки вони були погані, що треба було саме ходити, і навіть цей дядько пузатий, який голим ходив по місту безкультурно, тим не менш він ходив і крутив, і чіпав, і дергав, і смикав, якби, ну все. Звичайно, що самі скульптури, вони не дуже в хорошому стані, будемо відверто казати, і частина правди в цьому є. Але якщо ти вже робиш справді влог, а не просто хейтову таку тему піднімаєш, завдання якої просто обгадати те, що ти бачиш, то дійсно можна побачити, що, наприклад, метрів 100 пройти далі, наш космонавт, наша ракета повністю відреставрована. Чомусь зайшли вони в парк Шевченка, в якому Леніна шукали, не знайшли, і знайшли Шевченка самого. Вони не знайшли скульптури, які вже реставруються зараз. Тобто, ну це доволі дивно, якби. Звичайно, що була б сама перша реакція, це взяти дійсно за вухо, взяти отак от як дитину підвести і отак от носом тисяти. А ось, дивись, є що дивитися в Шевченка. А ось, дивись, є що дивитися в цьому парку. А ось, дивись, в нас те відбувається. Ну, додаток теж зазмусив би заскачати, такого тицяв би носом і вводив, бо як діти малі. Це, може, були якісь не такі буряки, які вони там їли на початку передачі? Це рівень, просто рівень самого блогерства. Якщо людина настільки вважає, що вона суперкультурна, водночас тим, дійсно, там, в нас ніхто з українців не здогадається, да, в полі цукровий буряк не мити їсти. Ну, ми його худобі даємо, ну, не будемо називати людей такими, да. Ну, звичайно, там на наші напої всі знають, що таке бурачанка. Крім того, будемо говорити відверто. Курс якийсь був не такий, як... Ой, там звернуло увагу. Там 150... Ні, це вони почули 25 гривень за проїзд, а озвучили як 125. І коли перекладали на рублі, то хмельничани, які казали, люди, а який, що за курс? Там максимум 300 рублів нарахується російських, а вони рахували щось там під тисячу. Так. По паровозах вийшла. Ну і така культурна людина, яка з голим торсом і в шортах, з випеченим пузом при своїх дітях ходить центру міста, теж рівень показує. Коли шукають Либідь Плазу, показують найстарішу будівлю дитячого світу, ну окей, пробачимо це, тому що, в принципі, люди можуть не здогадуватися, що Либідь Плаза, вона там подалі. Тобто, зрозуміло, що це спеціально зроблено. Але коли людина йде, каже, нічого, нема чого дивитися, і водночас проходить біля купи об'єктів, на які є дійсно що дивитися, біля тих самих ведмедів вони затрималися. Коли, ну і сам рівень, коли я йду по проїжджій частині на велосипедній дорожці, і я дивуюсь, чому це мені, да, велосипедист каже, ти що, дурник, ти ж по проїжджій частині йдеш, виконуй правила дорожнього руху. По суті, він же ж автомобіліст, він же ж їхав на автівці, він же ж жалівся на дорогу. Крім того, в парку є знак відповідний. Так, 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 тобто, ну, звичайно, як на мене, от особисто, ролик шикарний. От чесно, зізнаюсь, от всім хмельничанам, коли зізнаюсь, ролик просто родзиночка. Чому? Тому що таким туристам у нас не місце. Нехай вони думають, що у нас все погано, нехай вони не їдуть сюди, нехай вони не дивляться, тому що такі люди шукають, як ті мухи, таку субстанцію коричневу, яка не дуже гарно пахне. До нас їздять люди, які дійсно цікавляться містом. Вони приїжджають до нас щось побачити, щось дізнатися. Захоплюються вони... цими фігурами, да. Мазура. Познайомитись з чимось цікавим, селфі. Вони хочуть познайомитися. І саме на це я розраховую. Ну, будь-яка людина, наприклад, якщо говорити про мене, коли я подорожую, не кожне місто зразу себе дарує. Як є такий, я не пам'ятаю, хтось з відомих подорожувальників дуже гарно сказав, інше місто, воно як жінка, воно ніколи не відкривається одразу. З нею треба познайомитись, з нею треба побути, з нею треба трошки поспілкуватись, придивитись. І тоді обов'язково воно покаже свої принади, свою красу. Повернемось до фігур Мазура. Жінок став на потом. За словами начальника управління ЖКГ Хмельницької міської ради Василя Новачка, скульптури Миколи Мазура, створені у 80-х роках минулого століття, будуть відновлені не пізніше 21-го року. Дивимось.
У нас є чотири таких локації, на яких великих розміщені фігури Мазура. Це у парку Шевченка, на площі Свободи і дві локації в парку Чекмана. Один – це такі машинки, а інший – космодром. Майже половину, можна сказати, ми вже відновили. Варто зауважити, що з часу їх встановлення жодного разу капітального якогось ремонту, нормального, якісного, вони не проходили. Максимум, що то бачили, це якщо заварили якісь дірки, самі великі, і якось пофарбували. Наразі в парку Чекмана космодром торік відновлений повністю. Ми позаварювали величезними латками старі гнилі місця, здарили повністю фарбу, нанесли два шари нової. Також половину фігур ми відремонтували в парку Шевченка. І цього року ми ще плануємо розпочати ремонт фігур в Чекмана машинки. По суті, площу Свободи на себе ще торік взяли волонтери і потихеньку відновлюють на площі Свободи власними силами. Отож, я думаю, що десь, можливо, 20-й, ну, в самому крайньому випадку 21-й рік буде у нас вже останній по відновленню фігур Мазура, і ще довгий-довгий час вони зможуть тішити і малечу, і дорослих нашого міста. Це унікальні речі, унікальні атракціони, коли приїжджають гості нашого міста. Дивуються, що таку річ можна було зробити з металолому в далеких 80-х роках 20-го століття. І, по суті, це є спадщиною хмельничан, і ми маємо її зберігати. Пані Олесю, ви ж якраз і були однією із ініціаторок реставрації цих скульптур. Як виникла така необхідність? Необхідність якраз була викликана необхідністю, тому що коли багато гостей нашого міста ти приводили на ці фігури, вони таких викликали захват, люди фотографувалися і казали, наскільки це унікально. А особливо, коли вони дізнавалися, в якому році були створені фігури. І ти розумів дійсно в якийсь момент, що ти виріс на цих фігурах, твої діти на них так само ростуть і так само захоплюються. Хотілося зберегти їх ще для інших поколінь, бо це дійсно є унікальна річ для Хмельницького, вона захоплює. І тому підняли це питання, знайшла підтримку і міського голови, і заступника міського голови. І саме завдяки ним була створена така команда, робоча група. І коли ми вже почали більше вникати в нюанси, з'ясувалося, що фігури навіть не є на балансі міста. Тобто вони були нічийними. Тобто їх можна було зрізати десь на металобрухт, і не було б навіть предмету якоїсь адміністративної відповідальності чи кримінальної. Так, абсолютно зникли. Тому першим ділом була створена комісія, ці фігури всі зараз є вже на обліку, вони вже є нашою власністю громади міста, і ми тепер за них дбаємо. Ось так, це так, якщо коротко, було багато різних нюансів. Хмельмене, а ось ви розповідаєте через комікси, через додаток, через соціальні мережі, про різні місця нашого місті, про фігури Мазура, але яке ж місце ваше саме улюблене? Це найскладніше запитання, які ставлять і дописувачі, які в соцмережі зі мною спілкуються, і так, коли на зустрічі. То відповідь ви знаєте, так? Але для справжнього фаната міста, розумієте? Він ж усі локації обрати. Для уособлення духу міста в мене нема таких закуточків, які би не назвав би улюбленими. Але мушу визнати, що я люблю каву. Дуже люблю каву. Це через те, що Богдан Хмельницький був відомим? Так, звичайно. І я люблю гарних дівчат, а в нас в Хмельницькому дуже гарні дівчата. Тут точно немає. Так. І найбільша концентрація обох цих моїх любовей якраз знаходиться на Стометрівці. Там багато молоді, там багато людей гуляють, там багато молодих сімей. Там завжди, коли хочеш дізнатися про наше місто, відчути його. От по 100-метрівці, коли пройдешся, від центрального універмагу, або навіть і далі, можна там, якщо заблукати від дитячого світу, і такої ти, 100-метрівка вже завершилась, ти собі йдеш до парку Франка, і далі там до залізничного вокзалу, де стоїть Богдан Хмельницький, то якраз саме цих пару сотень метрів
надзвичайно вони такі зворушливі. Там дійсно можна відчути, як живе місто, як люди там говорять, там спілкуються, там десь дитина побігла, там десь батьки говорять, там десь молодь щось вирішує говорити. Ввечері десь хтось грає вже на музичних інструментах. Можна побачити, наскільки це місто живе. Так, тому що, так, так. Розумієте, в деяких містах ти приїздиш і не бачиш стільки багато молоді, не бачиш стільки багато дітей. А саме от таке наше місто, воно дійсно дуже живе. Це нас... одне з основних спостережень, про яким діляться те з нами гості міста. Коли водиш, місто динамічне. Їх дивує наш майдан, що він відкритий, на ньому абсолютно нормально можна кататися на велосипедах, на роликах, на тих самих дошках. Зараз дітлахи вже осідлали самокати, на них ганяють. І інколи для мене особисто було таким відкриттям, що кажуть люди, вау, у вас нам просто на майдані можна отак от дуріти, отак от просто спокійно виїхати, кататися, з дітьми ганяти, і ніяка машина не проїжджає, все заблоковано, все зроблено для того, щоб люди відчували себе комфортно, в безпеці і в комфорті. І так само, коли гуляю в центрі, а там ще більше людей, там взагалі такий як мікромегаполіс, якщо так можна сказати такі слова. Я хотів ще уточнити, пані Олесю, ви заявили, що надрукували 800 примірників коміксів «Таємниця Хмельвіля». 600 україномовних версій передбачає проект і 300 версій англомовних. 900? Так, всього 900. А як ви плануєте їх роздавати чи розповсюджувати? В першу чергу для підписників наших, які є в підписниках Instagram, Facebook. Хто ще не підписаний, приєднуйтесь. Ми розігруємо постійно якісь конкурси. А підписаний потрібно бути на сторінку Хмельмена? Чи так, на сторінку Хмельмена, звісно. Саме так, тому що там на своїх соцмережах, на своїх сторінках досить часто я проводжу різноманітні розіграші, які якраз базуються на знанні нашого міста. Людина, яка любить місто, яка знає, яка цікавиться історією, яка підчитує, звичайно ж, те, що я пишу, де, яка підслуховує їх в додатку. В додатку, да, вона може дуже легко виграти. Головне вчасно лайкнути чи виконати те завдання. І скачати додаток. Так, отже, а також книги будуть передані школам міста, бібліотекам міста. Ми передбачаємо, я думаю, що на цьому точно ми не зупинимось, тому що є надзвичайно великий попит. А єдине, треба знайти можливість, можливо, якийсь спонсор з'явиться, який захоче взяти на себе такі витрати і забезпечити, щоб ця книга була також і в продажу. Тому що, розумієте, так як наш проект не є комерційним, тобто немає такої складової і повністю реалізовується за підтримки Українського культурного фонду, ми не можемо, скажімо так, продавати його в крамницях, там, в інтернеті чи будь-де. А ось... а є попит великий. Тому ми хочемо, власне, шукаємо ці можливості і думаю, нам це вдасться. А я хотів якраз уточнити цей момент, тому що бачив на вашій офіційній сторінці у Фейсбуці агенція розвитку фотографію, де ось ми бачимо і зараз на екрані, де за столом у дівчинки багато магнітиків, брелків і також дві стоси цих коміксів. Це все не продавалося. Це була презентація проєкту в мистецькому дворику. Дивіться, ми всі бажаючі, хто хотіли придбати якусь брендовану цікаву продукцію про місто, могли отримати комікс у подарунок. А, це був подарунок. Так, там були подарунки, тому що якраз я проводив зустріч. По-перше, дуже багато людей хотіли десь в одному місці нарешті зібратися, зловити того невловимого Хмельмена. І само собою, що на таку зустріч, це багато людей, які допомагали проекту, багато людей, які якимось чином надихали проект, багато людей, які вигравали вже призи, вже готові були взяти. Але ми попросили, що давайте зберемося якось всі до одного місця, якби, і влаштуємо невеличке свято. І тоді вже, якби бачили, от така кількість подарунків була заготовлена для того, щоб люди мали можливість це отримати. Тим більше, навіть на самій зустрічі, там ще було теж думали з креативною групою, як це все організувати, і вирішили, чому не провели просто такий маленький екзамен. Провели низку питань, хмельничани дуже добре знають, тобто багато хто лайфхак придумав, хтось вже мав книжку, і вони собі, поки я ставив питання, вони бігом підчитували і самі перші відповідали. Дуже добрі з вас викладачі, да? Ну, так. Дозволяєте дивитися у шпаргалки. А я хотів запитати,
А як ви відноситесь до того, якби у вас з'явився ще один супергерой, наприклад, Хмель-Вумен? Супергеройка. Супергеройка, так. Найкраще питання, насправді, дуже давно воно піднімається. Наскільки я можу поділитися цією інформацією, насправді думаємо над цим, тому що, якщо можна так сказати, спочатку Хмельмен мав допомогти коміксу вийти у світ, познайомити глядачів, читачів, і познайомити людей взагалі, що така от книжка є, що нарешті можна не просто вводити людей і тикати пальцем, а дати комікс або скачати додаток і відправити людей, щоб вони познайомили з місцем. Зараз виходить, що Хмельмен трошки переріс комікс, і хмельничани настільки загорілися його історією, що вже, ну, я би сказав, вимагають. А де Хмельвумен? А де антигерой? Да. А хто тобі допомагає? Які твої помічники? Я думаю, що згодом ми скоро зможемо відповісти. Наразі Хмельмен, як кажуть в соцмережах, в активному пошуку. Да. Ми про це думаємо, шукаємо, так, підбираємо кандидатури. А як воно буде? Ну, так, життя покаже. Хмельничанки, не прогавте свій момент. Ось, дякую вам. Ефір підбіг до кінця. Дякую нашим глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про те, навіщо Хмельмен Хмельницькому. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.